Все, не путево, а каже, що приїде. Таша, добре, що тетя Люба, відходьте. Так. Да. Старша світилка каже, мене Настя. Та все одно ж записувати це не буде. О, поцілуйтеся. А що ти цього? Якось неправильно. Чого неправильно? Поперекрутилося. Все, готові. Так? Да? Аня. Оксана. Давай Ані букет, Саша. Чіпляй її. Саша, повернися до мене, коли фотографіруєш. Подивіться на Ярослава. На Ярослава подивіться. Та не записуй. Подивилися так. Предупреждаю. Внимание. Все равно никто не слышит. Не знаю, там еще чай. Там тоже не хорошо сидит. Нет. Блин. Что это поднес, она сказала там. Настя, на мене дивись. Женечка, нет, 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 где твоя мама? Мама, я в банке. Мама, а ну все. Высыпаю, это в порту. А тут тебе долго не отдохнуть. И лентой? Да, лентой. А за них уже намали. Мудрые советы, и песни петь, и танцы танцевать, в объятиях всю жизнь встречать до света, и о большой любви не забывать. Спасибо. Молодые пришли привитаты. Старобная была, лещу татою к лупцу подошла. Стой ты, купец, стой, не балуй, дочку мою на позор не целуй. Эх ты, купец, тряхни серебром, а коли не надо, другую найдем. Ай на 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 на, ай на на. Давайте, давайте, давайте. Внимание! Лёва. Зачем его увидеть хочешь? Тебя не хочет видеть он. Ему с другой, наверное, лучше он с ней ушел. Забыв тебя, а ты его забыть не можешь. Ведь он был первым у тебя. Thank you.
поднимай. На ще раз. Все, тепер другий фужер наливай. Подожди, Ярослав, так быстро не фужер. А ну на... Подожди, подожди, не лей. Лампочка обязательно. Так, а ну подожди, подожди. Ви не фотографируєте? Ні. А ну я з цієї сторони стану, щоб на фоні плаття, тому що на чорному фоні не видно, як лиється вино. Так, хорошо. І давай теж жениху і невесті. Так, Ярослав, бери шоколадку. А ми з горла, що ли? Ні, шоколадку розламуй. По чуть-чуть от хлібнете там. Ні, а можете просто пригубить, не пить. А хто ж його випив? Я вип'ю. Бо замерзла вже взагалі. А Настя, підійди до Саші ближче. Вона суша. Опусти ту бутилку вже. Та ти дуже... Віддай її комусь. Чуть-чуть. Ні. Та ні. Тьоті віддай там. Все, йди сама ставай коло Саші, ближче до Саші підійди. Звісно, якщо вона віддасть... Тобто вона, він. Віддасть сестрички. Все, візьміть тепер на брудершафт, ви чуть-чуть випийте. О, так. Можна сфотографірувати. Ну, хто фотографірує? Так? Фотографіруйте. Фотографірували? Ну, давай, було, щоб це. Ще раз. Мала була це. Настя, підійди. О, все. Клас, є. Все, тепер поцілуйтеся. Тепер можна поцілуйтеся. І шоколадкою один одного покорміть. Корми, Саша. Ярик, чуть Аня. Назад, Ярик. Не, меня кормить не даю. Ярик, отойди Ярик. Чуть-чуть. Отойди. Не дуже далеко. Наша цю. І ще такий самий кадр, як ті, що був. Подождіть. Лампочка ще не загорілася. Дайте запіть, дайте. Тут тіті. Так, ну давайте ще раз повторим. Для історії. Ты не передумал? Все. Запить. Побудушку. Нет? Все, віддавайте фужери Насті, давайте Ярославу. Ні, не віддам. Настя, ти ж шоколадки не хочеш? Ярослав, тебе бери. Хочеш. Хочеш? Так, хочеш. Диви. Давай бери. Ярославчик, а ну немножко головочку ко мне поверни. Класс. Класна фотографія. Витрить. Ярослава такий костюм, що... Так, все? Засняла все це? Ну, як же? А ти візьми шоколад. Тами. Сердцем сказала Тола, тебя разбудит снова долина чудная, долина. Сердечная сердита, сердце без ночи выдам. Лава на лапе с ночи, заева на черные очи. Шика сама будет быть, чтоб его на не любить. Я поеду, я помчу, цыганочку сосватаю.